В ефірі новини 700 секунд. Дивіться у випуску. Підсумки роботи пункта пропуску «Ізмаїльський морський торговельний порт» митного посту «Ізмаїл». Про тенденції на локальному ринку праці. З 10 грудня підвищується вартість проїзду у громадському транспорті. З вами в студії Анастасія Грекова. Вітаю! Україна продовжує боротьбу з коронавірусною хворобою. 12 376 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 9 грудня в Україні понад 3 мільйони хворих на коронавірус. З них майже 90 тисяч летальних, понад 3 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходяться 43 пацієнти. Один пацієнт помер. В Дунайській обласній лікарні 87 пацієнтів, восьмеро у реанімації, п'ятьох підключено до апарату штучної вентиляції легень. Двоє пацієнтів померли. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід – 273 ізмаїльчанина, з них 8 дітей. Про перебіг митного оформлення Ізмаїльського морського торгівельного порту за період з липня по жовтень 2021 року знімальній групі Ізмаїльського телебачення розповіла державний інспектор митного посту «Ізмаїл» Одеської митниці Наталія Кисельова. Пункт пропуску «Ізмаїльський морський торгівельний порт» митного посту «Ізмаїл» Одеської митниці з кожним роком підвищує свої оберти. Протягом липня-жовтня 2021 року в пункті пропуску «Ізмаїльський морський торгівельний порт» здійснено митне оформлення 13 пасажирських суден, 1040 вантажно-пасажирських суден та майже 1150 тонн вантажів. Та через державний кордон України пропущено понад 6 тисяч громадян, зазначає державний інспектор митного посту «Ізмаїл» Наталія Кисельова. Протягом липня-жовтня в пункті пропуску «Ізмаїльський морський торговельний порт» митного поста «Ізмаїл» пропущено 13 пасажирських суден та близько 1 тисячі вантажно-пасажирських суден. Пропущено 6600 громадян. Це зумовлено тим, що саме у цьому році запущене круїзне судно «Діана», яке дозволяє іноземним гостям насолодитися красою та пам'ятками Бессарабського краю, підкреслює Наталя Кисельова. В цьому році запущена пасажирська лінія Україна-Румунія, а саме пасажирське судно «Діана», яке дозволяє громадянам Румунії відвідати Бессарабію, Ізмаїл та Одесу. Основними країнами, як експортерами, так і імпортерами, є в основному Румунія, Болгарія та Сербія, а основними вантажами є залізо та вугілля. Основними вантажами, які оформлюються в Ізмаїльському морському торговельному порті, є залізна руда, вугілля, котуни, щебінь, метал, добрива, олія соняшникова та шрот, також зернові, сіль і залізно-рудні котуни. За період з липня по жовтень 2021 року відділу митного оформлення номер 1 митного посту «Ізмаїл» Одеської митниці до державного бюджету перераховано митних платежів на суму приблизно 80 мільйонів гривень. Нагадаємо, зони діяльності сектору – Ізмаїльські, Болградські райони Одеської області, митне оформлення гуманітарної допомоги, що надходить до Кілійського району, у тому числі товари, що надходять до Ізмаїльського, Болградського районів, пункту пропуску «Ізмаїльський морський торгівельний порт» для розміщення у митних режимах, переробка на митній території України, переробка за межами митної території України, тимчасове везення та вивезення та гуманітарна допомога. Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин. 2021 рік був непростим з точки зору соціально-економічної складової. Світові тенденції відбилися і на ринку праці. Про цьогорічну ситуацію на локальному ринку праці нашій знімальній групі розповів директор Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості Володимир Довгаль. Соціально-економічна криза, пов'язана з пандемією, відбилася на світовому ринку праці. Збільшення кількості безробітних – тенденція останніх років і для локального ринку праці, розповідає директор Ізмаїльського міськрайонного центру зайнятості Володимир Довгаль. 2019 год у нас було зафіксовано 2817 вакансій за 11 місяців.
то в 2020 году количество вакансий уменьшилось практически на 700 и было зарегистрировано 2197 вакансій. Якщо раніше людина, яка звернулася до центру зайнятості, могла отримати статус безробітного тільки в тому випадку, якщо не було підходящої роботи, то в період карантину розглядалося надання статусу безробітного без обов'язкової умови підбору роботи. У 2021-му реєстрація трохи зменшилася, а от ситуація із наявністю вакансій на ринку праці покращилася. Кількість вакансій в банку даних із Мейської служби зайнятості увеличилась до цифри 2395. То есть в предыдущем было 2197 в 2020 году, и за 11 месяцев 2021 года эта цифра практически выросла на 200 вакансій. За термінами укомплектування вакантних посад показники становлять 14 днів у 2019-му, 13 днів у 2020 році та 11 днів у 2021-му. Володимир Олександрович розповідає, збільшилася кількість роботодавців. Якщо раніше більше було роботодавців з великим, ну, сравнительно великим кількістю вакансій, то зараз увеличилось кількість роботодавців, але вакансій у них уменьшилось. То есть чаще всего работодатель обращается с одной-двумя вакансиями, если раньше он обращался с 5-7 вакансиями. Зате з'являється попит на такі цікаві професії, як журналіст, рекламний агент у видавництві, оператор копіювальної машини у поліграфії, спеціаліст державних закупівель тощо. Нарешті змогли знайти спеціаліста для укомплектування вкрай рідкісної вакансії іхтіопатолог ВРК «Придунайська Нива». Хоча кількість вакансій увеличилось, стало 2395, но увеличилось их количество с минимальной зарплатой 1145, то есть практически половина. З минулого року з'явився новий вид безробіття. Безробіття у зв'язку з небажанням вакцинуватися. Є вакансія, яка вроде би по всім параметрам чоловіку підходить. Ну, наприклад, учитель. Но у нас непривітая учительниця, естественно, її на роботу не візьмуть. И появился такой новый фактор на рынке труда – это отказ от обязательной прививки. И это становится не только преградой для трудоустройства, но это становится причиной увольнения. Відповідно, збільшилася частка тих, хто отримує максимальний розмір виплати по безробіттю. Все традиционные формы работы с населением службы занятости – это общественные работы, переобучение, то есть то, что может как-то опять внедрить. Пока человек сам не осознает необходимость привиться и не сделает этого, это не поможет ему вернуться на рынок труда. Тож епоха ковід внесла зміни і у структуру попиту та пропозиції на робочу силу. Про інші тенденції сучасного функціонування ринку праці дивіться у наших наступних випусках новин. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Згідно з рішенням виконкому Ізмельської міської ради, з 10 грудня в Ізмелі підвищується вартість проїзду у громадському транспорті. Відтепер замість 7 гривень платити доведеться 10. Як до чергового підвищення тарифів ставляться ізмельчани, дивіться далі. Вже цієї п'ятниці, 10 грудня, в Ізмаїлі подорожчає проїзд у громадському транспорті. Замість 7 гривень ізмельчанам тепер доведеться платити 10. Нові тарифи на пасажирське перевезення по місту набирають чинності відповідно із рішенням виконкому Ізмельської міської ради. Таку інформацію опубліковано на офіційному сайті міста. Управління економіки міської ради Ізмаїла зазначає, останнє підвищення тарифу на проїзд у транспорті загального користування, що працює в режимі маршрутне таксі, було у серпні 2018 року. Тоді проїзд став 7 гривень для дорослих і 4 для школярів. За 3 роки збільшились основні складові тарифу – заробітна плата на 75% та ціни на нафтопродукти – на 9%. Це, власне, і стало причиною підвищення. Так, згідно з рішенням виконкому, вже завтра проїзд у громадському транспорті містом складе 10 гривень, а для школярів у період навчання діятиме знижка 50%, тобто вони сплачуватимуть лише 5 гривень. Підвищенням тарифів більшість ізмельчан обурені. Кажуть, підвищення буде бити по кишені. С низкими зарплатами ездить еще дня на работу нереально. Не сказал бы, что хорошо это, потому что на работу каждый день ездить, ну на службу. Проезд в автобусах подорожал с 15 гривен до 20, и сейчас проезд же и в маршрутке дорожает. А кто работает? У них работа,
20 рабочих дней в месяц. Это минимум. Это 800 гривен. Это очень много и очень плохо. Особливо засмучені пенсіонери. Розповідають, маленькі пенсії не дозволяють їм платити зайві гроші. Нехай навіть це 3 гривні. Пенсіонери відносяться к этому не очень положительно. Но все-таки 10 гривен к пенсии – это существенно. Хотелось бы. Ну, тем более у нас не такие большие расстояния, опять же, Одесса, Киев, даже ближайшие города. Поэтому можно было бы оставить всем. Допустим, я инвалид второй группы, пенсии маленькие, я не могу выжить. Ни газ проплатить, ни свет, ни медикаменты. Я выживаю, я не живу, я просто выживаю. Я пенсионерка, мне, например, накладно ездить на базар. Ну, хоча б на рубль би подорожали, ну, сразу на 3 гривни – це дуже дорого, я вважаю. Більшість опитуваних відзначили, підіймати тарифи треба було не на всі маршрути, а дивитися на відстань. Мовляв, не всі маршрути довгі і заслуговують на те, щоб коштувати 10 гривень. От 16-й маршрут, я согласна. Він їде від залізнодорожного вокзалу аж до судоремонтного заводу копаної балки. Це великий маршрут, там согласна. Ну, маршрутка десятка, ви скажіть, 2 остановки, 10 гривень за що? У нас маленькі розстояння, особливо 10-10А. Що тут їхати? За що 10 гривень? Знайшлися і ті, хто підтримує підвищення. Люди кажуть, через підвищення тарифів на інші послуги маршрутчикам просто невигідно стало їздити. В Києві буде взагалі 20 гривень буде проїзд. Ну, все дорожає, бензин і все, і, відповідно, і проїзд. Тоді просто маршруточникам буде невигідно просто їздити, і все. Деякі люди взагалі заявили, відтепер, після чергового підвищення, взагалі ходитимуть пішки. Тож, чи користуватимуться із мальчани громадським транспортом так само активно, як зазвичай, покаже час. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. В інфекційному відділенні Центральної районної лікарні, яке знаходиться в Ізмаїлі по вулиці Тиха, 3, розпочатий другий етап масштабного капітального ремонту. На сьогодні ремонтні роботи проводяться в дитячій частині інфекційного відділення. Нагадаємо, капремонт стартував весною поточного року. Проведення ремонту розраховане на 5 етапів. Передбачено виконання комплексу робіт, повна заміна комунікаційних систем, вирівнювання стін, заміна електропроводки, дверей і сантехніки, установка пожежної сигналізації. Роботи проводяться за рахунок засобів лікарні, виділених Національною службою здоров'я України. Додамо, що окрім ремонту в інфекційному відділенні, ЦРБ днями також почався ремонт відділення кардіології. Ізмаїльський відділ номер 1 філії Центру пробації повідомляє, орган пробації виконує обов'язок щодо контролю за виконанням такого виду покарань, як громадські роботи. Зазначений вид роботи полягає у виконанні засудженими у вільний від основної роботи чи навчання час безоплатних суспільно-корисних робіт, вид яких визначають органи місцевого самоврядування. Протягом поточного року Ізмаїльським районним відділом номер 1 філії Центру пробації в Одеській області виконувалося 26 вироків суду щодо засуджених до громадських робіт та 27 постанов щодо порушників, яких притягнуто до громадських робіт. Станом на 1 грудня засудженими відпрацьовано 2470 годин, порушниками відпрацьовано 760 годин. Це Ізмаїльський об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки – Ізмаїльська міська станція юних натуралістів, Саф'янівська сільська рада та Суворівська селищна рада. Метеорологи оголосили штормове попередження на Одещині у зв'язку з туманом. Видимість на дорогах знижено до 200-500 метрів, повідомив український гідрометцентр. Погодні умови відповідають першому жовтому рівню небезпеки. Туман протримається до ранку 10 грудня. Аналогічна ситуація спостерігається на більшій частині території України. У західних та центральних областях туман супроводжується ожеледицею. Про новини погоди, а також про курс валют дивіться далі. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 4 копійки, продаж – 27 гривень 31 копійка. Євро – купівля 30 гривень 49 копійок, продаж – 30 гривень 92 копійки. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Ввечері – невеликий дощ. Вітер південно-східний – 6-11 метрів на секунду. Вранці та вдень – 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 4-6 градусів тепла. Вдень – 12-14 градусів тепла. В Одесі очікується хмарна погода з проясненнями. Дощ. Температура повітря вночі 8-9 градусів, вдень 12-13 градусів тепла.
Шановні телеглядачі, більше новин дивіться на нашому сайті ізмаїлтв.ком, на нашому ютуб-каналі, а також на фейсбук-сторінці ізмаїльського телебачення. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. На все добре.